Одним сніг приносить радощі, іншим чимало роботи. Комунальники зранку до ночі розчищають дороги та тротуари. Але накопичений сніг треба кудись дівати. Зазвичай його вивозять на полігони, але в снігопади це складно. Столичні комунальники використовують дві канадські системи, які топлять сніг. Його засипають у машину, а з неї у водостоки зливають воду. За годину машина переробляє до 60 тонн снігу. Комунальники кажуть, що такі системи дуже допомагають, адже дозволяють швидко звільнити дорогу від кучугур. В Європі ці машини можна побачити часто, от в Україні їх тільки дві через високу вартість. Обидві працюють у столиці, у Шевченківському та Печерському районах. Дуже велика інтенсивність в центрі. Тобто ми днем зачищаємо, потім складіруємо на кучу і плавимо його. Вона задіюється тільки за необхідністю. Коли є великий снігопад, цей тиждень на весь вже працює у нас. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.